З початком опалювального сезону зростає кількість пожеж і випадків отруєння чадним газом. У Гусятинському районі з таким отруєнням до лікарні доправили чоловіка, повідомила помічник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Ірина Крупа. Відтак, рятувальники нагадують правила безпеки. З настанням холодів зростає кількість пожеж і надзвичайних ситуацій, пов'язаних з використанням різноманітних опалювальних приладів. Зокрема, 4 жовтня о 13:05 до Гусятинської районної клінічної лікарні шпиталізовано чоловіка з діагнозом отруєння чадним газом. Це мешканець села Котівка Гусятинського району. Травми потерпілий отримав у себе вдома через використання несправного пічного опалення. Тому, оскільки дійсно існує така загроза, я хочу звернутися до мешканців нашого краю і застерегти, що при використанні різноманітних опалювальних приладів існує загроза отруєння чадним газом, оскільки чадний газ безбарний, він не має запаху, його відчути дуже складно, і тому він несе таку загрозу, навіть смертельну.